На Рівненському льонокомбінаті нині монтують нове обладнання. На встановлення однієї кругов'язальної машини наладчику Віталію Ліпському потрібно декілька днів. Встановлюємо нові машини фірми «Майя», встановлюємо зараз ніті податчики, поставимо ще аластомери. І до вечора сьогоднішнього дня, думаю, запустимо машину. Працювати на такому обладнанні – одне задоволення, запевняє оператор кругов'язальних машин Олександр Петрук. За зміну він виготовляє декілька рулонів тканини вагою майже 30 кілограм кожен. Обладнання є кращим порівняно із старішим обладнанням. Набагато швидше, продуктивність висока обладнання, тобто одна машина виготовляє від 250 кілограм за добу до 600, в залежності від типу тканини. Лише перший день працює за в'язальною машиною Наталія Швидун. Втім, виробничий процес вже знає досконало. Каже, нічого складного. Взагалі спостерігає за тим, як утворюється тканина, і спостерігає за тим, щоб не було браку, не рвалися нитки. Що нитки рвуться, їх відповідно зв'язують. Загалом за добу у в'язальному цеху виготовляють 4,5 тонни тканини. Тут усе обладнання вже практично нове. Із старих машин працює лише 6. Нині хочуть замінити і їх. На початку вересня місяця ми отримали ще 6 нових кругловязальних машин для виробництва 3 типів полотна. 2 типи з них вже на даний момент монтуються в в'язальному цеху. Це саме для виробництва інтерлоку і для виробництва футерних полотен, які йдуть, зараз якраз на них іде сезон. Тобто 4 машини нових уже в стадії монтажу. Завдяки новим кругов'язальним машинам зросте і продуктивність виробництва. У перспективі за добу виготовляти на 1,5 тонни тканини більше. А це вже фарбувальний цех. Тут щодня завдяки найсучаснішому обладнанню у різноманітні кольори забарвлюють близько 5 тонн тканини. Лише 6 годин біле полотно набуває рожевого відтінку. 8 вистачає, аби пофарбувати його у більш насичений колір, та 10, аби у чорний. Загалом нині у цеху працює 5 фарбувальних машин. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.